Доброго здоров'я! Вже липень, у нас сьогодні вихідний від чорниці. Я вирішила на пару годиночок заскочити в лісок недалеко від дому. З самого раночку, ще немає 6, я за ним дуже скучила. У нас спека 30 градусів, не буде грибів, будуть ягоди. Тут є такі ягоди, яких ніде немає. Традиційно повно маремух на будь-який смак. Ось цей меланжевий, білий з рожевим. Маленький хтось уже перевернув. Тут групка коричневих. Там жовтенький. І люди, які їх беруть і яким ці гриби подобаються, уже були б з заповненим трошки кошиком. Жовто-бежевий. Уже можна було б щось навибирати. А тут серед маремух і сироїжечка. Сироїжки я забираю. Погризена, але в спеку перебирати не приходиться, чистенька. Вперше побачила лелеку серед лісу, не на болоті, не на лугу, серед лісу, ось серед дерев. Хто ж он він там ходить? Він був тут, але злякався мене і полетів далі. І хто ж міг таке передбачити, що лелека може бути в лісі? Я його налякала тут. Зараз ми підійдемо ближче, може нам пощастить його зафіксувати ближче. Он там ходить. Він від мене віддаляється, крокує на довгих своїх лапах і в сторону від мене. Ну, ось так. Ближче й підходити не потрібно, тому що злякається і полетить. Лелеки прибазувалися до лісу. Я сюди, а лелека тут. Чи я його переслідую, чи він мене? Он вийшов на полянку. За лелекою не ганялась, а хотіла знайти ось такі сироїжечки. Голубки, вони в цьому лісі ростуть, найкращі сироїжки цього лісу. У сироїжки кілька назв. Сироїжка зеленкувата. Бачите, яка вона з зеленими відтінками, навіть такими морської хвилі. Ще називається сироїжка луската. Коли шапинка розкривається, її шкірка не витримує натягу і репається. І нам видно ось такі лусочки. Ану, перевіряємо. На жаль, часто вона буває червивою. Чим ще вона запам'ятовується? Масивна. Вона набагато масивніша, більша за інші сироїжки. Ще можна розрізати навпіл. І навпіл червива. Жалко. Мухомори сіро-рожеві маремухи буквально на кожному кроці. Ось які малесенькі завидні. Зараз на них саме врожай. І ще група голубок у нас. Перевіряємо. Ну, там розберемося дома. Може, щось зріжеться. А ось молодесенька. Шапиночка кулькою. Ніжка така товста. Шапинка кулькою, молоденька, а вже дорізала до чистої м'якоті. Клас. Цю перевіряти чи ні? А, залишу. Хай спороносить. Велика, мабуть, побита. Ранок, в лісі так гарно. І ще так свіжо. Поки не взялася спека.
Комарі, правда, кусають. І тут мені в цьому куточку поталанило. Дві шапинки сироїжки лускатої. Ще не луската вона, ще гладенька. І дві шапинки кулечками свіженькі. Ой, які добрі. Ага, в нас уже є солонина. Чудово. Оцей гриб хтось перевернув, а ось ці сидять. Це лактаріус паперонні по латині. Тобто груздь перцевий, молочай перцевий. Він білого кольору, трошки кремового, жовтуватого зверху шапинки. Циліндрична ніжка. Ніжка зазвичай пряма. Ось тут трошки завернулась. Пластинки трошки-трошки рожевуваті і дуже-дуже часті. Он, бачите, молочко виділяється. Тільки зрізала ніжку, а вже сік буквально скапує. Гриб в родині молочаїв, тобто лактаріусів по латині, в перекладі молочко нести. Виділяється молочко у них. Молочко у гроздя перцевого надзвичайно гостре. І пробувати цей гриб навіть не рекомендується, якщо у вас нема з собою води. А навіть якщо і є вода, то нащо його пробувати? Ми засолимо ці гриби. Таке, як білий грибок сховався в кущиках від усього світу. Це я в кущики заглядаю, шукаю молочаї перцеві. І ось він мені попутно і попався. Ніжка м'якенька, а шапинку, мабуть, заберемо. Тут щось дивне. Покорьожене, викривлене. Що це таке? Це шматок капрону. Його ще викинули в 90-х роках десь в цей ліс. Великий-великий шматок. І тепер він гуляє по всьому лісу. Отак спікається, крошиться на шматки і нікуди не щезає. Не переробляється природою. Люди, бережіть природу. Не викидайте сміття в ліс. Ще й пристойна лисичка трапилась. То бачила ось такі, за які оком зачепитися трудно. А це більшенька. Тут їх вигрібають до останнього. Отакі я брати не буду. А сюди ми глянемо лісову малину. Яка ж рясна, стигла, смачненька малинка. Тут можна набрати десь з літр ягід. І хоча у мене дома стоїть миска садової малини, засипаної цукром, треба бігом їхати варити варення. Але лісова малина найбільш ароматна. Величенькі ягідки. Не перевершено. Іван-чай цвіте бузковим цвітом. Колись його було тут дуже багато, я його збирала, ферментувала, а зараз місцина заросла, і він майже звівся. А ягода, яку я мала на увазі, що більш ніде не росте тільки в цьому лісі, ірга. І вона саме на порі, саме її пора збирати. Але сьогодні я назбираю лише на компот.
По приходу додому засолюю молочаї перцеві. Тут у мене 4 шапинки і ніжки порізала. Перекладаємо гриби у відерце. Заливаємо гриби солоною колодязною водою. Десь півстолової ложки солі на літр води. Заливаємо, так би мовити, через край. Щоб хлюпнуло. Притискаємо кришкою. Кришка буде служити гнітом. Відставляємо в холодне місце. Ось такий вигляд мають гриби після доби засолу. Грузді дуже гострі, їх рекомендують солити не менше місяця. Але деякі пробують уже через добу. І ми попробуємо. Відповідальний момент. Пробуємо зі сметаною. Пробуємо обережно. Пам'ятаємо, з чим маємо справу з груздьом перцевим. Непогано. Гостроти як такої я не відчула. Відчула трошки гіркоту. Видно, гіркота була, але за гостротою її не було помітно. Я спробувала, розсіл теж гіркуватий, через те я його зіллю, заллю новим. І можна додати трохи більше солі, не пів столової ложки на літр води. І я думаю, що через день або через кілька днів до цих грибів не буде жодних претензій.